ядерного конфлікту. ЄС і НАТО занепокоєні поведінкою Росії в Азовському морі. Пташиний мур у Рівному, через що масово гинуть голуби. З пляшкою на зупинку індонезійці придумали, як очистити довкілля від пластику. Говоримо про події середи, 24 жовтня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Маємо втрати на фронті. Напередодні там загинув наш військовий. Попри те, що бойовики дещо зменшили інтенсивність обстрілів, 9 атак за добу, вони далі влаштовують провокації з гранатометів і стрілецької зброї. Так, поблизу Станиці Луганської окупанти продовжують вести вогонь, і через це сторони не можуть розвести сили на цій ділянці. На Донецькому напрямку найактивніше противник атакував в районі Авдіївки і Приазов'ї. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, чотирьох поранено. А днями російські найманці активізувалися в районі міста Щастя на Луганщині. Вогнем з автоматичних станкових гранатометів бойовики намагаються прикрити роботу більш потужних мінометів. Іноді такі обстріли тривають по кілька годин. На позиціях армійців на лівому березі Сіверського Дінця побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх три дня пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали два постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Близько першої години мені повідомили, що був обстріл, ну, було чуть, і що є у нас ранені. Ну, я ж як це за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були не прицільні, вони стріляли на мене. Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в тригодинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції цих мінометів. Цього разу бійців не зачепило, та вже після бою Радіон побачив, що осколок поранив його бойового пса. Цей осколок з нього витягнули. Та він пацан бойовий. Били бойовики з району Веселої Гори з трьох мінометів, які добре приховує ландшафт. Противник намагається втягнути нас знову в конфліктну ситуацію. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим опитом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, тут як по прямой, вся техніка, будь-яка вражеська, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Новини, телеканал «Інтер». Уже з 1 листопада почнуть діяти нові тарифи на газ. Нагадаю, сьогодні на засіданні уряду міністра соцполітики Андрій Рева. А це означає, що перерахують також платежі за тепло і гарячу воду. За попередніми підрахунками, ціни зростуть на 16%. Втім, це буде останнє подорожчання у цьому опалювальному сезоні, запевнив прем'єр. Також він пообіцяв, що діятиме розширена програма субсидій для всіх, хто цього потребує. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим.
Скандал довкола засідання російсько-української комісії з питань рибальства в Азовському морі. Зустріч відбулася під Києвом. Нардеп Рефат Чубаров заявив, що роботу комісії слід припинити, а представники Росії мають негайно залишити Україну. Адже російську делегацію очолює Ігор Рульов, який торік відвідував окупований Крим, а отже порушив українські закони. За даними Чубарова, в делегації ще три таких нардепи. Зрештою, роботу комісії таки припинили, а на місце прибули правоохоронці. Ті люди, які є злочинцями, а це не лише Рульов, вони мають негайно покинути українську територію. Ми, як народні депутати, тут є мій колега чи один, ми зробимо все, щоб правоохоронні органи це здійснили. Негайно збирайте речі і покидайте територію. У Держприкордонслужбі України заявили, що під час співбесіди жоден із членів російської делегації про відвідування окупованого Криму не згадав. В момент, коли ці громадяни РФ перетинали кордон України на в'їзд, відносно них не було переконливої інформації, що вони відвідували окупований Крим. Зараз, враховуючи наявну нову інформацію, коли вони будуть виїжджати, принаймні один із них – це пан Рульов, відносно нього ми будемо діяти в межах правового поля і розглядати питання про заборону йому в'їзду на територію України на тривалий термін. Дії Росії в Азовському морі засудив Євросоюз. Із гострою заявою виступила верховна представниця ЄС Федеріка Могеріні. Вона звернулася до Європарламенту, щоб депутати наполягли на додаткових санкціях проти Російської Федерації. Олена Абрамович розповість більше. Це питання безпеки не лише України, а й усього Євросоюзу, наполягла Федеріка Могеріні, виступаючи у Європарламенті. На кордонах ЄС відбувається нарощування військової сили як з боку РФ, так і України. Розпочала цей процес Москва, анексувавши Крим та звівши без згоди Києва Керченський міст. Тепер РФ перешкоджає проходженню суден до українських портів. Збитків зазнали понад 2000 кораблів, як українських, так і європейських. 6 місяців тому Росія запровадила новий режим інспекцій суден, які прибувають з або до українських портів у Азовському морі. Це призвело до значних затримань і збільшення витрат з боку українських експортерів та суден, які курсують під прапорами країн ЄС. Юридично право на інспекцію суден у Керченській протоці мають і Україна, і Росія. Таку угоду уклали ще у 2003-му. Проте очевидно, що РФ зловживає ситуацію, наполягли євродепутати, і закликали запровадити додаткові санкції. Якщо не буде належної і вчасної відповіді, рано чи пізно такого роду практика буде розцінюватися Кремлем як свого роду згода на застосування у наших водах. Єдиною відповіддю на ці кричущі порушення двосторонньої угоди та міжнародного права повинні бути додаткові обмежувальні заходи проти агресивного Кремля. Я вважаю, що місія ОБСЄ має отримати дозвіл на моніторинг ситуації в Азовському морі, мандат якої охоплює всю територію країни. Окрім того, з боку ЄС має бути правова підтримка України в міжнародних судах і інституціях, а також відмова від будь-якої технічної чи військової співпраці з Росією, яка могла би посилити боєздатність російського флоту. Закликали євродепутати і надати допомогу від ЄС для економічного розвитку регіонам Маріуполя та Бердянська, адже саме через порти цих міст проходить 80% українського експорту морем. Що ж стосується юридичної підтримки, Могеріні запевнила, Брюссель на боці України. Ми цінуємо те, що Україна прагне до справедливості в міжнародних судах, наприклад, у справі, що зараз розглядається в контексті порушення Конвенції ООН з морського права. Коли міжнародне право порушується, коли порушується український суверенітет та територіальна цілісність, ЄС стоїть з народом України. Проголосувати резолюцію, в якій ці заклики будуть сформульовані, Європарламент має уже завтра. Олена Абрамович, Євген Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дії Росії в Азовському морі непокоїть і НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. На його думку, перешкоджання українському судноплавству – частина дестабілізаційної поведінки Москви поряд із анексією Криму і вторгненням на Донбас. Водночас генсек вважає, що союзники країн НАТО навряд чи розгорнуть ядерне озброєння у відповідь на порушення Росією договору про ліквідацію ракет середньої меншої дальності. Очільник НАТО наголошує, США повною мірою дотримувались вимог
угоди від 87-го року. А от Росія своїм рішенням про розробку балістичних ракет його порушила. Однак в альянсі сподіваються, що сторони укладуть нову угоду, яка не допустить нової гонки озброєнь. Міжнародна угода є неефективною, якщо її дотримується лише одна сторона. Це головна проблема. Всі союзники твердо заявили, що нас турбує нова ракета і те, що Росія порушує договір. Російська поведінка, яку ми бачимо впродовж багатьох років, це виклик для нас. У Швейцарії затримали двох росіян, яких підозрюють у плануванні хакерської атаки на лабораторію Всесвітнього антидопінгового агентства в Лозанні. За інформацією агенції СІД, росіяни також могли планувати кібернапади на інші установи, але на які саме не повідомили. Міністерство юстиції Швейцарії дозволило подальше розслідування справи. Раніше Федеральна розвідувальна служба країни попереджала про зростання шпигунської активності з боку Росії. У Грузії пропонують саджати за грати за мапу без території Абхазії та Південної Осетії. Напередодні парламент країни зареєстрував такий законопроект. За складання карти з порушенням територіальної цілісності країни там передбачено ув'язнення до 2 років або штраф. Про нові правила заговорили після випадку на Всесвітній шаховій олімпіаді в місті Батумі у вересні. Там російська делегація роздавала сувеніри, серед яких була і карта світу з Грузією без Абхазії та Південної Осетії. Барак Обамі і Гіларі Клінтон надіслали посилки з вибухівкою. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Пристрої виявили майже одночасно, коли сортували пошту в офісах політиків. Потужності вибухівки не називають. 2 дні тому бомбу знайшли у відправленні, адресованому Джорджу Соросу. Пристрої, призначені Обамі та Клінтон, в поліції назвали аналогічними. У Сполучених Штатах від небезпечного аденовірусу померли 6 дітей і ще 12 під наглядом лікарів. Усі вони заразилися у центрі догляду та реабілітації у штаті Нью-Джерсі. Загиблі діти різного віку. Небезпечний вірус викликав у них тяжкі ураження дихальних шляхів. Через спалах хвороби центру тимчасово заборонили приймати пацієнтів. Майже половина населення Ємену на межі голоду. Це 14 мільйонів людей. Такі дані наводить ООН. Ситуація з медициною там теж катастрофічна. В країні працює лише половина лікарень. При цьому існує високий ризик виникнення епідемії. Міжнародні експерти констатують, що зараз ситуація значно гірша, ніж торік, і попереджають про ризик масштабної гуманітарної кризи в регіоні. Нагадаю, в Ємені від 2014 року точиться військовий конфлікт між урядовими силами і повстанцями. Удар блискавки залишив без храму містечко у Сполучених Штатах. Німецькі пожежники самі вчиняли підпали, аби її гасити, а в Каліфорнії на дорогу впав літак часів Другої світової. Про ці та інші події в нашому міжнародному огляді. Невеликий раритетний літак упав просто на автостраду в Каліфорнії і загорівся. Під час аварійної посадки судно не зачепило жоден з автомобілів. Усередині був лише пілот. Він не постраждав. За словами рятувальників, після аварії чоловік просто виліз із літака і пішов геть. Зараз інцидент розслідують. Літак мав маркування німецьких повітряних сил Другої світової і міг належати до групи, яка бере участь у повітряних шоу та парадах. Масштабна пожежа від одного удару блискавки. В американському штаті Масачусетс дощенту згоріла 150-річна церква. Розряд влучив просто в 50-метровий шпиль. У храмі саме тривали релігійні навчання, але людям вдалося швидко і неушкодженими покинути приміщення. А за якусь годину від будівлі залишилося тільки згарище. У мерії знищення церкви назвали непоправною втратою. Пожежники палії. У Німеччині 3 вогнеборців спіймали на тому, що вони вмисно влаштовували підпали, бо ж їм подобалося гасити займання. Чоловіки зізналися, що на їхній совісті згоріли машини та будинки. Загалом 13 випадків. Їхні дії завдали збитків на майже 1 мільйон євро. За скоєне їм загрожує ув'язнення і чималий штраф. У французькому муніципалітеті Сен-Сольв протестували працівники металургійного заводу. Жоден із 280 не вийшов на роботу. Чоловіки заблокували вхід до підприємства і палили поруч дерев'яні піддони та шини. Завод збиралися закрити через брак коштів на його відновлення, а демонстранти просять не позбавляти їх роботи. У Страсбурзького суду є ще 2 тижні, щоб вирішити, чи припиняти діяльність підприємства. 4 українців постраждали через обвал ескалатора у римському метро. Їх ушпиталили і після надання першої допомоги відпустили додому, повідомили вітчизняному МЗС.
Аварію спричинили російські футбольні фанати, які прибули до Італії на матч своєї команди. Молодики почали стрибати на підземному ескалаторі. Той зламався і людей викинуло на бетонну підлогу. Травмувалися 24 людини. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро достався інцидент, зачинили. Консул оперативно встановив контакт з потерпілими та медперсоналом клініки. Але вже сьогодні всі постраждалі громадяни України з лікарень виписані, і один з них вилетів рейсом Рим-Варшава. Троє взяли квитки на міжнародні авіалінії України і планують виліт до України. У Дніпрі з пневматичної рушниці обстріляли два тролейбуси і маршрутку. Сталося це в годину пік на проспекті Гагаріна. Спершу невідомі поцілили в тролейбус, куля розбила бічне скло. І вже за кілька хвилин під обстріл потрапив інший тролейбус і маршрутка. В усіх потрощені вікна. Попри те, що транспорт був переповнений, ніхто не постраждав. Поліція розшукує стрільців, їм загрожує до 3 років позбавлення волі. З травматичною зброєю були постріли. Водій викликав з патрульних, і патрульні прибули на місце, з'ясовують всі обставини. Він пояснив, що він проїжджав там нібито якась будівля була, і можливо, є ймовірність, що саме з цієї будівлі були ці постріли, але це попередньо. На Харківщині біля пункту пропуску Гоптівка чоловік погрожував підірвати себе. До митного посту підійшов таксист і попросив допомоги у правоохоронців. Він розповів, що в його автівці сидить неадекватний пасажир і погрожує скоїти самогубство. Перемовини тривали майже годину. Співробітникові СБУ вдалося вмовити чоловіка вийти з машини і зрештою його затримали. Вибухівки не знайшли. Чоловікові 33 роки, при собі у нього була велика сума грошей і 2 паспорти. У Рівному масово гинуть голуби. Мертві птахи скрізь – у парках, скверах і особливо багато поблизу водойм. Містяни у паніці і намагаються з'ясувати, що це – інфекція чи справа рук людини. Це парк в одному з мікрорайонів Рівного. Кілька днів тому на березі озера люди побачили мертвих птахів – десятки голубів. Дивіться, птахи зараз п'ють водичку, так? І які вони потім будуть прати? Які? Ужас. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, хоче тварінь зникає. Рівнянка Ольга мешкає поблизу парку «Хімік». Тут часто гуляє з онукою. Жінка розповідає, такого мору птахів за все життя не бачила. Картиною приголомшена. Скаржиться, озеро вже давно ніхто не чистив. Вода стала каламутною і смердить. Голуби її п'ють і відразу ж падають поряд. Люди припускають, водойму хтось отруїв. Не було. Це точно хтось лину воду? Так. Щось пустили козятись воду. У комунальному господарстві, яке опікується парком, пояснили, раніше озеро орендували підприємці, а хто тепер за нього відповідає, невідомо. Я не знаю, хто за цей ставок відповідає. Діло в тому, що, бачите, таблички поставили, що не можна купатися, там рибу ловити. Тут орендатори були ті, що тут лодки прокат роблять. То вони часом витягували ці водорості, а зараз вони закрилися там. Ситуацію з голубами жителі міста активно обговорюють у соцмережах, бо так триває вже понад тиждень. Загиблих птахів бачили і на березі річки Устя, і біля житлових будинків. Біля себе, біля дому бачив. Ну, один голуб, там два, якісь лежали на дорозі. Після розголосу в соцмережах мертвих птахів таки прибрали. Утім, що саме викликало масову загибель – вірус, людська недбалість чи злочин – ще не встановили. Які точно їхньої кількості. Було відібрано 3 трупи загиблих птахів. От які ще були в більш-менш такому придатному стані, які можна було дослідити. І направили на дослідження, щоб виключити хворобу Ньюкасла, пташиний грип, отруєння і паразитарні захворювання. Результати експертиз фахівці обіцяють оприлюднити до кінця тижня. І заспокоюють, ситуація із загибелю птахів у Рівному контрольована. Та все ж радять не наближатися до озера. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Нове обличчя у списках журналу «Форбс». В Америці розіграли в лотерею найбільший приз в історії країни. Переможець виграв більше як 1,5 мільярда доларів. Дмитро Анопченко з'ясовував, чи дізнаємось ми ім'я нового мільярдера.
Це зовсім не інтелектуальне шоу, де потрібно вигравати гроші розумом, а американський аналог знайомого нам з радянських часів спортлото. Ось тільки за тим, як кульки викочуються з барабана, пів країни стежить, аж надто великий джекпот накопичився – майже 1,5 мільярда доларів. Щоб отримати його, потрібно лише вгадати всі без винятку 6 номерів – 5 білих і ще однієї жовтої суперкульки. Шанси за одну мить потрапити до списку найбагатших людей світу, звичайно, невеликі. За статистикою, шанс 1 на 302 мільйони. Але з іншого боку, і не ризикуєш нічим, адже квиток лише 2 долари коштує. У пунктах продажу і навіть в аптеках, де теж лотерейкою торгують, напередодні шикувалися черги, люди купували квитки пачками, перебираючи всі можливі комбінації. Я грав, бо це ж 1,5 мільярда на кону, чому б і ні? Я тут поруч працюю, от і подумав, погода чудова, прогуляюсь, зароблю на 1 чи 2 перед ланчем. Зрештою, сьогодні вранці з теленовин країна почула, переможець є. Але його імені ми можемо так ніколи і не дізнатися. Адже виграшний квиток був проданий у Південній Кароліні, де закон не зобов'язує переможця розголошувати своє ім'я, на відміну від решти штатів, де це обов'язково. Тож цілком може статися, що новоспечений мільярдер зараз святкує і п'є шампанське, але уникає публічності і пов'язаних із нею проблем. В історії американських лотерей вже були випадки, коли переможці скликали прес-конференції, спілкувалися з пресою, насолоджувалися своєю хвилиною слави, а були й ті, хто ніколи нікому в житті про виграш не говорили, побоюючись, наприклад, пограбування. У такому разі єдині, хто дізнається особистість переможця, це організатори лотереї та податківці. А вони вже потирають руки, адже податок з виграшу близько 40%. Причому суму виплачуватимуть частинами, а податки треба сплатити відразу. Втім, в азарті боротьби за джекпот люди про це не думають. І не вигравши зараз 1,5 мільярда, відразу ж кинулися заповнювати квитки лотереї конкурента, де вже сьогодні розігрують інший суперприз у 620 мільйонів доларів. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Квиток за пляшку. Влада індонезійського міста Сурабая винайшла новий спосіб залучати жителів до переробки пластикових відходів. Тепер ними можна розрахуватися у транспорті. Наскільки ефективно працює така система? Далі в сюжеті. Це 2 пакети з пластиковими пляшками. Цей чоловік, житель індонезійського міста Сурабая, зможе безплатно дістатися до роботи чи ринку та ще й повернутися назад додому. Адже віднедавна розрахуватися за квиток у міському автобусі можна не грошима, а пластиком. І таких пасажирів тут чимало. Відходів, зокрема й пластикових пляшок, у нашому районі стає дедалі більше. Я привожу їх сюди, по-перше, для того, щоб не засмічувати довкілля, а по-друге, щоб полегшити роботу збирачів сміття. У такий спосіб влада міста Сурабая заохочує своїх жителів переробляти відходи. За цією схемою люди можуть залишити пластик у терміналі біля зупинки або розрахуватися ним безпосередньо в автобусі. Двогодинний квиток коштує приблизно 10 пластикових склянок або 5 пляшок. Замість того, щоб збирати вдома сміття, відвозити на звалище, чому б просто не розрахуватися ним у транспорті? Це ж ніби вбити 2 зайців одним пострілом. 15% або майже 400 тонн щоденних відходів Сурабаї – це пластик. Щодня автобус збирає до 250 кілограмів пляшок, а це 7,5 тонн за місяць. Після того, як пляшки потрапляють до баків, з них знімають кришечки з наліпками та за аукціону продають компаніям з переробки відходів. Гроші, вторговані на аукціоні, йдуть на розбудову міської транспортної системи та облаштування парків. Індонезія – один з лідерів за кількістю пластикових відходів у світі. І завдяки цій ініціативі ми сподіваємося підвищити обізнаність громадськості про збереження довкілля, особливо від пластикового сміття. Крім того, Індонезія, яка фактично є архіпелагом з 1000 островів, є другим у світі забруднювачем світового океану після Китаю. Отож, заходи з переробки пластикових відходів тут не будуть зайвими. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». На дні Чорного моря знайшли грецьке торговельне судно часів Сократа і Платона. За словами дослідників, це найдавніший у світі неушкоджений корабель. Він пролежав на глибині 2 кілометрів понад 2400 років. Завдяки нестачі кисню у такій товщі води штурвал, щогла та інші частини 23-метрового корабля добре збереглися. Науковці кажуть, зображення саме таких суден можна побачити на стародавніх грецьких вазах. Учені вважають, знахідка може змінити уявлення про античне кораблебудування.
У команді, яка відшукала артефакт, були фахівці з 10 країн світу, серед них і українці. У Карпати прийшла зима. Буковель та Драгобрат засипало снігом. За прогнозами метеорологів, у цих регіонах сніжитиме і завтра. Це дія холодного циклону, що надійшов до нас зі Скандинавії. Однак до кінця тижня холодні повітряні маси вже залишать Україну. І майже скрізь очікується потепління. З теплими побажаннями гарного вечора. Я прощаюсь до завтра, а о 20:00 на вас чекає ще випуск подробиць. Дякую за увагу і на все добре.